партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 7 березня 1932 року народився Володимир Дахно – український кінорежисер та художник-аніматор. Саме він створив серію легендарних мультиків про козаків, де вони і в Крим посіль їздили, і куліш варили, і футбол грали, і навіть зустрічали інопланетян. Якою ж буде погода 7 березня, дізнаємось за мить. Прогноз погоди на 7 березня. По області – мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вранці та вдень – невеликий дощ, вночі та вранці – слабкий туман, місцями слабка ожеледь, на дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі від 4 градусів мороз до 1 градуса тепла, день 4-9 градусів тепла. Температура повітря вночі 2-4 градусів морозу, в день 5-7 градусів тепла. А 7 березня 1876 року американський винахідник Олександр Белл запатентував телефон. Його право на цей винахід неодноразово оскаржували інші винахідники. Проте суд завжди виносив вирок на користь Белла. Я ж бажаю вам лише приємних телефонних дзвінків і гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.